після кінця цього року будуть зміни в структурах європейських, які будуть тривати кілька років, по суті, і вибори в Україні. Це не найкращий час для того, щоб вирішувати. Тому, в принципі, прийнято таке рішення ще й з огляду на те, що зростає тиск з боку Російської Федерації. Російська Федерація навіть включила зараз окремим рядком в концепцію зовнішньої політики, щойно прийняти питання України і допомоги в інтегруванні України в євразійські структури. Не зовсім так сказано, але з одного боку це увага до країни, чітка, а з іншого – бачення пріоритетів для Росії. Це дійсно євразійське інтеграційне утворення.